Добрий день, в ефірі програма «СМС. Супермузичне спілкування». Сьогодні говоримо про культовий фестиваль України, який вперше відбувся ще в далекому 89-му році і з того часу відкривав і продовжує відкривати нові імена, а також чи не всі знакові колективи та виконавців. Від таких, як Комувниз, таких як брати Гадюкіни, до Руслани, до Тартака. Говоримо про фестиваль «Червона рута». І цей рік не виняток. По всій Україні з березня до листопада відбуватимуться відбіркові етапи конкурсу. Вже цими вихідними стартує етап і у Львові. Найцікавіше дізнаєтеся від наших гостей. Розпочнемо ми символічну композицію від гурту «Брати Гадюкіни». Дивимось. Йоу! Кохана, я здалека бачу. Кохана, пісок твій червоний. Кохана, а трохи я світащу. Кохана, випива цитони. Жона кракюшким базаре. Живди! Файні вешна продавали. Я хотів би, аби ти мало такі самі. То врешті, аби б з тобою чи змільдували. Чуваки, Yeah!
Ось такою запальною була «Червона рута» у 89-му. А як же вона виглядає зараз, як вона звучить, нам розкажуть наші гості. Поруч в мене Ярослав Підко, співорганізатор фестивалю, а також голова Львівського обласного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, а також Юлія Бузько, переможець, лауреат 2015 року фестивалю «Червона рута». Добрий день! Добре. Нагадую, ми в прямому ефірі, 298-7191, телефон нашої студії. Маєте бажання потрапити на фестиваль, маєте можливість поспілкуватися, розпитатись про всі деталі і про все найцікавіше дізнаєтесь, тож телефонуйте. Я вас вітаю в нашій студії, розказуйте, діліться, якою буде «Червона рута», коли вона відбудеться? В першу чергу я хотів би звернути увагу і акцентувати на важливості цього фестивалю і актуальності його, як ніколи сьогодні. Ми мусимо усвідомити істину, що просування руського міра, за яким йдуть танки, які ми сьогодні маємо на сході України, може зупинити тільки одна річ. Ми маємо будувати свій український світ. Але починати, можливо, навіть не матеріальних, не економічних категорій, а, власне, робити фундамент нашої держави, ідеологічний фундамент нашої держави. Це українське слово, це наша історія. І тут особлива роль і особливе значення має, звичайно, українська пісня, яка завжди була не просто носієм наших традицій, мови, культури, духовності, але і чинником, який творив історію. Ми бачимо «Червону руту» 89-го року. Це не просто був фестиваль, а фестиваль, який будив відчуття самоідентичності, самоповаги, усвідомлення українців. І, власне, це був чинник, який привів Україну до проголошення незалежності. І тому я хотів би звернути увагу всіх державних інституцій, і Верховної Ради, і президента, і всіх нижчих структур на необхідність підтримувати українське. І серед цього українського, звичайно, фестиваль «Червона рута». Ми маємо фестиваль «Червону руту» сьогодні у Львові. Тобто 19-20 березня у палаці імені Гната Коткевича буде проходити відбірковий тур. Львівський. Львівський відбірковий тур. Вже зараз ми маємо понад 100 заявок на участь в цьому фестивалі. І, власне, метою є не просто пропагувати українську пісню, це наша свята справа, але і виявляти ті нові таланти, які мали би це українське слово, українську пісню нести, в ефір нести. Бо сьогодні ми маємо ефір заполонений іншомовною продукцією, зокрема російською. Одна цифра, щоб не завантажувати цифрами, 28% українського мовлення в українському ефірі. Я думаю, це досить вагомий аргумент і такий достатньо сильний сигнал для того, щоб зрозуміти необхідність підтримки нашого фестивалю і взагалі подібних таких речей, які відбуваються в українській культурі. Наприклад, дуже хотіла уточнити, так? Я розумію, що фестиваль відбуватиметься у два етапи, відповідно, два роки, так? Так. Розкажіть, будь ласка, детальніше. Отже, перший етап – це відбіркові тури у всіх областях України. Це стартувала Полтава, зараз Львів, а далі Одеса, Харків, Донецьк, Луганськ і всі обласні центри нашої України. А вже фінальний тур буде проходити єдиний, але на цей рік, тобто у 2017 році у Львові. Отже, фінальний тур ми будемо приймати у Львові, і це має бути важливою такою подією, чи, як зараз кажуть, топ-новиною і роком української пісні, українського мистецтва. Друге питання. Дивіться, я розумію, що заявок буде дуже і дуже багато, тому що ще їх приймають навіть на львівський відбір. Я так розумію, що в суботу вже відбувається. Заявки приймаються включно до суботи. Наше завдання – дати можливість всім талановитим, тим, які
хочуть пропагувати українську пісню, проявити себе, дати можливість взяти участь. І тому організатори приймають заявки до суботи включно. І навіть ті, хто приїде в суботу, вони будуть прийняті, не відкинуті. Ну і ще дуже цікаво, скільки поїдуть на вже на фестиваль на наступний, а це вже приїдуть буде, до нас. А це вже буде залежати від якості представлених учасників, їхнього репертуару. Буде зведено по всій Україні, ми будемо бачити, скільки ми маємо талановитих, здібних, і як це зробити другий фінальний тур. Але я хотів би сказати, що наше завдання не просто завершити фестиваль успішно, тобто провести відбіркові тури у Львові, в інших обласних центрах, а далі провести успішний фінал. Наше завдання, власне, від фіналу почати роботу над пропагуванням не просто української пісні, а, власне, оцих виконавців. І ми вже чули, які талановиті, відомі гурти, виконавці вийшли на протязі таких років, починаючи з 1989 року. І ми хочемо, щоб імена наших фіналістів звучали так само, як ці імена, які ми вже знаємо і відомі. Ну, «Червона рута» завжди була таким майданчиком, трампліном до успіху всіх артистів. Ну, це своєрідний бренд, бренд для виконавців. Я думаю, що власне сам статус учасника, тим більше переможця, призера «Червоної рути» – це вже є статус, це вже є подія для людини теж конкретно. Музичні жанри, які будуть представлені, які б заявки подавали, і музичні, критерії? Музичні жанри є різноманітні. Це і фольклор, і естрада, танцювальна, рок-музика. Але умова єдина до всіх – це виключно українська пісня, українська музика. Тобто виконавці можуть бути різної національності, можуть бути не громадянами України, приїхати з Канади, взяти участь в нашому фестивалі, чи з Польщі, чи з Білорусії. Але найголовніше, що вони повинні свою пісню виконувати українською мовою. Вік учасників. Вік учасників, якщо в загальному, то від 3 років до 50, але це за винятками. А так, рок-музика, танцювальна музика, сучасна музика – це 11-35 років. Інші жанри – це 9-35 років, але в жанрі фольклору там вже може бути кілька учасників, які не більше 3 в гурті, які можуть мати вік трошки солідніший, ніж 35 років, і менший, ніж 9 років, тобто 6 і 3 роки. 3 рочки дитина, яка в загальному колективі, може це бути сімейний, наприклад, такий фольклорний колектив. І, власне, акцентується увага на серед тих всіх вимог на оригінальності виконання, на автентичності творів, якщо вони фольклорні є, на використання інструментів, власне, які б були українськими, а не ложки, дом, там, балалайка. Тобто це мають бути українські традиційні інструменти. Відповідно, одяг учасників теж напевно, має бути образ, відповідний до того образу, який вони представляють на сцені. Чи рок сучасний, чи це є фольклор, тоді це, власне, одяг тої місцевості, фольклор, якого представляються учасниками. Зрозуміло. Тобто оце найголовніші вимоги. А стосовно журі, це найцікавіша тема. А журі, власне, зацикречене. В журі єдине. Будуть люди відомі, співаки, виконавці, які не заангажовані і не мають власного інтересу в цьому фестивалі, а єдиний їхній інтерес – це відібрати найталановитіших, найзібніших виконавців. Оце їхнє завдання. І тому журі
приступить до роботи, і воно буде представлене для того, щоб не було навколо того різних розмов. І це, я думаю, правильно. Тобто в день відбору. День відбору, звичайно. Ну, і найголовніше для фестивалю – це аби звучала українська пісня. Дуже хочу, щоб вона і звучала в нашому ефірі. Юлі, давай розпочнемо знайомство з композиції. Що нам подаруєш? Я подарую пісню Володимира Івасюка «Відлуння твоїх кроків». Слухаємо. Забрали спокій, ти від мене йдеш в осінню ніч. Я ж у мріях біля тебе збоку, віями торкаюсь пліч. І плине час білим таком чисту. Скажи, чому на устах моїх є тінь журби, луну одну залиши для мене ти. І воно спішить за ним у світ. Стихнуть кроки, та не стихне серце. Жду тебе з далеких літ. І плине час білим таком чисту. Так у них є тінь журби, луну одну залиши для мене ти. І плине час білим таком чисту голубі, чому це нас роз'єднало тиха далечі. Скажи, чому на моїх устах є тінь журби, луну одну залиши для мене ти. Дякую за таку гарну композицію. Ділися враженнями. Ти є переможець, ти є лауреат. Як все відбувалося, як це все для тебе в житті трапилось? Так, так, минулого року так, я стала лауреатом. Ну, перш за все, хочу сказати, що «Червона рута» озброїлася такою благородною місією – це відкривати нові імена, це розвивати музичні здібності виконавців, молодих авторів. І завдання сучасної рути – це поєднувати національні традиції з новими певними зразками музики. Так? І в 2015 році у вересні місяці відбувся фінальний конкурс у місті Маріуполі, у прифронтовому місті. Я наважилась туди поїхати, тому що дуже прагнула співати і хотілося якось підтримати місцеве населення. Ось. І з однієї сторони здавалось так, страшне місто, небезпечне для життя людей, але насправді Маріуполь
Його цінність визначається не тільки фабриками, заводами, але ще й хорошими, добрими людьми, які дуже приємно вітали всіх фіналістів, учасників фестивалю. І саме артисти, і разом з глядачами, слухачами в унісон аплодували, дякуючи міліції, бійцям батальйонів «Донбас», «Азов», за те, що вони охороняли спокій міста і дарували людям можливість насолоджуватись цим концертом. Маємо можливість зараз навіть разом з глядачами бачити твій виступ. Яку композицію брала? Що ти співала? Я виконувала 3 композиції. Це Михайлюка «Черемшина» і 2 пісні Івасюка «Я піду в далекі гори» та «Незване кохання». Але це зрозуміло, пісні вже переспівані, вспівані, тобто матеріал, який добре знають, а тут потрібно якось по-новому його побачити. Так. До речі, ще хотіла сказати, що коли я брала участь в відруковому етапі у Львові, я відразу не стала переможцем. Я отримала звання резервіста. І після того я проходила... Це як? Щоб розуміли глядачі. Зараз я поясню. Я проходила таку школу-майстерню. Мені надсилали різні завдання у вигляді пісень, я їх виконувала. Від мене основна вимога була це по-новому заспівати ці пісні, тому що музична обробка відрізнялася від попередніх варіантів. І тому я старалась по-новому заспівати цю пісню, використовуючи певні музичні прийоми і так далі. І, звичайно, завжди була на зв'язку з виконавчим директором Мирославом Мельником, який мені підказував, яку музику слухати, на що звертати увагу. Це найголовніше. Є в нас телефонний дзвінок. Добрий день. Алло. Добрий день. Добрий. Рибій Павло. Слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, як ви поясните такий от парадокс? Івасюка часто славлять, постійно відзначають. Кажуть, що 107 пісень написав на свої слова. Ну, а я щось більше 10 не чую. Не виконує їх ніхто. От дівчина щось нове зараз для мене проспівала, я такого ще не чув. І не видає жодне видавництво. О, як це пояснити? Ніби нема вказівки з обкому КПРС чи з ЦК комсомолу, як то колись було, і глухо. В чому причина? Дякую. То, напевно, швидше буде навіть до організаторів, тобто є учасники, є переможці. Як далі після фестивалю? Мені видається, я на початку акцентував на тому, що ми не маємо достатньої уваги до української пісні, до українських виконавців, до спадщини Білозіра, до спадщини Івасюка. І наше завдання, власне, засобом навіть і нашого фестивалю «Червона рута» розбудити, і нашу владу розбудити, і ставлення до взагалі до української культури. І слухач правильно зауважує, що ми не знаємо спадщини Івасюка в повній мірі. Ми кажемо, Івасюк був великий композитор, співак, але відкрити його справжнього Івасюка руки не доходять. І тому, власне, завданням нашого фестивалю є і цього етапу львівського, і потім фіналу збудити інтерес до української пісні, культури і зробити перелом такий. От проголошують рік там англійської мови, рік ще якийсь. Давайте проголошимо роком української культури, але не проголосимо, а зробимо реальні речі, реальні кроки. І я думаю, що власне присутність і Уляни переможця попереднього конкурсу, і вже зараз будуть тут у вас в гостях це нинішні учасники, молоді учасники, нові, можливо, нові імена. Власне, підтримуємо їх. Я звертаюся і до нас всіх підтримати українську культуру, але перше і найперше – це питання до влади. Це питання до влади. Дякую, що запитали, поділилися всіми такими важливими нюансами. Наша програма триває. За декілька хвилин тут з'являться учасники, які тільки братимуть участь у відборі, а також ще одна переможеця. Дочекайтеся. Ганджа, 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 ти милка, ганджа, ти душка, ганджа, ти така солодка. Думка летіла на півдолі, падала в сніг. Твоя не
схема ба-ла-ла-ба-ла-ла. Не будь хто спав. Ща гелікоптер зачепить і наш континент. Ау. І поволоче, ой, поволоче. Ау. Бо на заході ганджа, на сході ганджа, на півдні ганджа, на півночі ганджа. Обіцянок і ти не давай. Разом ми їдем в зеленім трамваї. Час веде усі стріли, закине нас в рай. Відпочивай від думок або вибирай. На заході ганджа, на сході ганджа, на півдні ганджа, на півночі ганджа. І бути прекрасним сусідой. Ти можеш палити і вміти водить мотоцикль. Ти можеш палити або не палити. Але завжди ганджа, над нами ганджа, під нами ганджа. І ми сіді ганджа, ганджа ти ганджа. Що ж, вітайте в нашій студії Дарина Деркач, лауреат першої премії «Червоний рут» 2015 рік, а також тільки учасники відбору, який відбудеться цієї суботи, гурт «На лінії Кармена». Привіт! Привіт. Доброго вечора. Ну і нагадую, 298-7191 – телефон нашої студії. Ну і найперше, Дарина, так як переможеця, ділися своїми враженнями, як все це відбувалося, як ти обирали композицію, це ти так поступово готувала, серйозно, чи це було спонтанно, за день до того пісню написали і одразу приїхали, як тебе було? Ну, насправді, я прийшла, я випадково дізналася про відповідковий конкурс у місті Запоріжжя, сама з Запоріжжя. Я прийшла як сольна виконавиця, заспівала пісні улюблених гуртів, Скай, Нельзи. І мене не взяли. Да, мене не взяли, але пізніше мені зателефонували, запросили на відбірковий конкурс в Одесі, де вже дирекція фестивалю порадила, що саме мені треба співати. І я співала власні пісні. Тобто я вже приїхала з власним репертуаром в Одесі і отримала статус переможця і такий квиточок на маріупольський гала-концерт. От, була сольна виконавиця. Пізніше ми зрозуміли, мій батько пише для мене пісні. Юрій Пітон Макаренко, він відомий у нас у Запоріжжі, відомий у Києві. І ми вирішили до гала-концерту підготуватися і зібрати гурт десь за місяць до гала-концерту. Тобто його не існувало? Не існувало, була тільки я. І ми зібрали гурт «Дарена». На жаль, хлопці не змогли сьогодні приїхати. Учасники Михайло Погорнів та Олександр Сергієнко, вони наразі служать. Захищають нашу вітчизну. Батько в мене актор, працює зараз в театрі, теж не змог, тому я приїхала сама.
І ми за місяць зробили репертуар, представили його Червоній Руті, дирекції Червоної Рути, і вони відібрали одну пісню, з якою ми виступали вже в Маріуполі на гала-концерті. Класно. Я так розумію, Червона Рута тобі подарувала колектив по великому рахунку, так? Так. А про що пишеш? Взагалі, ну я пишу дуже мало, не так часто. Батько пише дуже різноманітні композиції. Це від фольклорного такого в сучасній обробці до якогось джазу акустичного на сьогодення. Тому дуже багато. У нас немає якогось стилю, ми у пошуці. Давай будемо тебе слухати. Що нам подаруєш? Мікрофон передають? Подарую пісню, як я у Львові, я подарую пісню «Бандерштат». Клас, слухаємо. Гурт дуже позитивний у неї. Hey you, а у тебе швабники. У тебе швабликів нема. Ми хлопці з Бандерштату, тут хлопці з Бандерштату, тут хлопці з Бандерштату, тут хлопці з Бандерштату, і Бандерштата, наш любий Фатерланд. Вже приїхав. Тут хлопці з Бандерштату, тут хлопці з Бандерштату, тут хлопці з Бандерштату, тут хлопці з Бандерштату, і Бандерштата, наш любий Фатерланд. У мене є кефір, швабрики та бублеки. У мене є кефір, швабрики та бублеки. Тут хлопці з Бандерштату. І Бандерштата, наш любий Фатерланд. Наш любий Фатерланд. І тут такі шквальні овації. Дякую. Нагадаю, 298-7191, телефон нашої студії. Чекаємо на ваші дзвіночки. Ну і зрозуміло, нова команда з'явилася. Як змінилось життя за цей рік? Після Червоної Рути. Було дуже багато концертів у місті Запоріжжя, саме гуртом «Дарено». Було декілька ефірів теж на місцевому телебаченні. І найголовніше, було дуже багато виїздів до бійців, тому що Запоріжжя так близько знаходиться. В нас є можливість їздити з волонтерами і співати для хлопців. От нещодавно, на Новий рік, ми їздили з батьком і таким акустичною версією нашого гурту. Ми їхали до нашої 37-ї бригади і вітали хлопців з наступаючими святами, зі Святим Миколаєм, співали для них. Вони були в захваті, ми їх дуже полюбили, вони нас дуже полюбили, тримаємо зв'язок. Ось, просто наразі я переїхала до Києва, і все, мені дзвонять і питають, коли ж Дарина приїде до нас. Все ж таки, життя в тебе змінилося на 180, так розумію. 180% і продовжує змінюватися у гарну сторону. Впевнена, зміниться життя і після фестивалю цих молодих гарних хлопців. Давайте знайомитись, представляйтесь. Доброго дня, дозвольте нас виправити в першу чергу. Ми гурт «Лінія Кармана», а не «Лінія Кармана».
Ну, я, мене звуть Віктор, але це ім'я я не використовую у своїй творчій діяльності. Більше мене знають хлопці і музиканти, як Джек. Я вокаліст цього гурту і ритм-гітарист. Діліться, коли ви зійшлися, що все почалося? Я так розумію, що не так багато часу. Ну, нам рік, але гурт, як такий, як лінія Кармена, склався десь 2 роки назад. Я заснував його, я почав шукати людей, які б зі мною хотіли грати. Але початок лінії Кармена, якою ми є зараз, це відколи до нас пішов наш гітарист Михайло. От це було десь 24 січня минулого року. Це була така незвичайна подія, коли ми вчились в одного вчителя гітари. І тут такий випадок, ми з ним зустрілися чисто випадково і обмінялись номерами. Я якраз той час шукав групу, які спочалися творчі пошуки. І тут дзвонить мені буквально там через наступний день, Джек каже: «О, ми якраз шукаємо музиканта якось також». І після цього якось почалася вже досить така плідна, цікава праця, яка вже на зараз момент дає десь свої плоди. Дуже-дуже незвична назва у вас. Чому так? Ну, це досить доволі просто, тому що, ну, якщо ви знаєте, лінія Кармена – це умовна межа між атмосферою Землі і космосом. А оскільки, коли ми з хлопцями тільки збиралися, то у нас було в планах грати музику, яка буде… Вона буде доволі важкою для сучасної аудиторії, яка любить такий хеві-метал і тому подібне, і вона повинна бути досить легка. Тобто, щоб це було слухабельно для більшості людей, щоб це одночасно мало свою атмосферу і свій стиль. Але наразі в нас така як музика, та яка як лінія Кармена, в нас склалося так, що зараз на наші пісні, наша діяльність, ми приближуємося до 2 стилів – альтернативний метал і мелодік метал-кор. І в нас якраз музика варіюється між двома стилями, і відповідно, якісь такі цікаві формати досить виходять. Я розумію, що є улюблені, певно, у вас гурти, колективи, яких наслухалися, а потім вже своє виникло. Настільки багато улюблених гуртів, що навіть немає зараз що сказати, тому що тільки деколи у нас буває таке, що ми йдемо або перед репетицією, або на самій репетиції, що от вийшла нова пісня цієї нової групи, хлопці, ви послухайте. Та ні, вона не погана. І то, знаєте, такі дійсні, вічні такі спори, блін, що добре, що цей. Скажімо так, у нас є досить багато улюблених груп, від яких ми і відштовхуємося, а яких ми і не відштовхуємося. Тобто, це дуже таке відносно. Ну, якщо 3, так? Ну, це експромтом. Це в кожному буде свій, тому що кожного в нас свій, є так. Ми слухаємо приблизно одну музику, але в кожного є дуже багато гуртів, які він слухає окремо. А хто пише пісні? Ми двоє. Я пишу слова, а він пише всю музику. Я пишу музику. Про що у вас пісеньки? Пісні в нас різні, хоча в більшості я не люблю писати про щось загальне, про якісь загальні події. Я люблю писати про себе. Ну, я сподіваюся, що в моїх піснях кожен знайде частинку себе і щось якось зможе транспонувати це на своє життя. Тут, власне, розумієте, що «Червона рута» – це такий дуже знаковий фестиваль. Так, відповідно, це таке, в принципі, і хвилювання, і відповідальність, і перспектива, велика перспектива. До чого веду? До того, що тут потрібно влучно обрати матеріал, з яким презентуєшся, навіть от Даша підтвердить. Тобто приїхала з одним матеріалом, не пройшло, згодом своїм авторським приїхала зовсім по-іншому. Що ви обрали на фестиваль? Ну, ми обрали всі свої пісні, у нас немає кавер. Я маю на увазі, якого от більше спрямування, на що акценти? Ми якраз обрали такі 3 пісні, які загально показують зараз музичну і взагалі діяльність нашої групи. Тобто 3 різнопланові пісні у нас будуть, можна буде щось вибрати, послухати і взагалі зрозуміти, що ми за колектив. Ну, у нас є 3 пісні. Одна в мене вже записана стімпанк, глядачі можуть її послухати, якщо буде бажання у нас на спільноті офіційній контакті. Також у нас є пісня, яку ми сьогодні представимо в акустичному варіанті, це «Стікс». І є ще одна пісня, яку хай буде це сюрпризом невеликим. Ага, тобто цю пісню, яку сьогодні презентуєте, вона буде і на фестивалі? Ну, вона буде дещо інша, тому що в нас більше до року і до важкої музики. До важкої музики взагалі акустичні – це в нас формат. Не зовсім наш формат. Яку ми вчора зустрілися з Юлією і нам сказали, що «Хлопці, от у вас ефір, вау, вам треба зіграти в акустиці». Ми такі: «Це дуже все класно, дуже щось цікаве буде, такий експромт цікавий вийде». Хлопці, скільки годин приходила репетиція до ефіру, зараз з'ясуємо, та є в нас телефонний дзвінок. Добрий день, алло. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, коли можна побачити ваших гостей в строю і як знайти їх в інтернеті? Дякуємо. Вас запрошують в стрійну з концертом. Ага, я ще не зовсім розумів, що сталося. Запитали, чи будете ви в строю і де можна послухати ваші виступи. Ми надіємося, звичайно, що ми будемо виступати в досить багатьох різних містах України та і не України, в принципі.
Ну, в нас спільнота ВКонтакті так і не знається. Лінія Кармана. Шукайте, долучайтеся, будь ласка. Слухайте наші пісні, оцінюйте нашу музику. А ми знадіємося, звичайно, що ви нас скоро побачите в різних містах України. Ну що ж, давайте будемо вас слухати. Тиші на крижині, мертвий холод, руки сині, серце терпне від провини. Я б хотів, та мало сили, сонце сліпить, як ікони, лише темінь знов і знову, капля світла лізе в воду, все віддав би за свободу. Лише тінь, немає сліду, шукаю відповіді, де я звідти. Сліпить, як ікони, лише темінь знов і знову, капля світла лізе в воду, все віддав би за свободу. Моя клітка любить опір, гладить болем, є затоки, час димимо, рік за роком, молодості, що мій наркотик. Я лише тінь, немає сліду, шукаю відповіді, де я, звідки, хто я є, і місце, де моє. Я лише тінь, немає сліду, шукаю відповіді, де я, звідки, хто я є, і місце, де моє. Моя клітка любить опір, гладить болем, є за докір. Час димимо, рік за роком, воду стіксу. Моя клітка любить опір, гладить болем, п'є за докір. Час димимо, рік за роком, воду стіксу, мій наркотик. Повнокровна версія, вже можете. Так, це був такий невеличкий анонс. Приходьте, субота, неділя у палаці імені Ігната Хуткевича відбудуться відбіркові етапи «Червоної рути». Ну і якщо ви талановиті, співаєте, то теж маєте можливість ще подати анкети, чи то прийти і вас обов'язково приймуть. Дівчата, зараз, знаєте, маємо таку можливість зробити невеличкий інтерактив, тому що є учасники, так, є в нас лауреати і є в нас телеглядачі, і можемо ці три думки зробити невеличку дискусію. Пропоную розпочати просто зараз, є телефонний дзвінок. Добрий день, алло. Добрий день.
Добрий. Представтесь, будь ласка. Я вітаю щиро ведучу, яка чудова, він завжди робить ці концерти, що ми можемо оглянути. Бо я вже бабця, як для тих дітей. Мені вже 74 роки, але я захоплююся вашими передачами. І дякую. Особливо цією молоддю, яка, направду, щиро так передає музикою свої переживання і патріотичний настрій. Дякуємо за ваші відгуки. Сподобалася композиція? Всього найкращого. Дякуємо. Так розумію, що сподобалось. До чого веду? Хлопці тільки йдуть на відбірковий етап, йдуть на цей концерт. Що б такого особливого могли б порадити? Нюанси, які ви от пройшли, коли були відбіркові етапи, усвідомили і далі виправили, тому що далі ж ви стали переможцями. Але в кожної з вас були бар'єри до того. Так? Поділіться досвідом з хлопцями. Всі секрети на стіл. По-перше, це терпіння. Це найголовніше. Ну, я б радила не сподіватися, що ви отак от прийдете і все буде одразу. Треба дуже багато працювати, дуже багато навчатися, слухати, що вам радять журі, слухати, що вам радить дирекція, багато читати, бути освіченим і орієнтуватися якраз на західні зразки на західне, так, зразки музики. Але бути, про свої вміти, не забувати. Поєднати це із нашими українськими традиціями. Вміти навчатися, вміти сприймати критику і, як ж кажу, терпіння на його головніше. І я, як взагалі від себе хочу сказати, головне отут співати, а інше все навчитися можна. Головне співати від серця. Так, у вас є драйв, ви молоді. А коли молоді, то треба кувати залізо, поки гарячі, випробовувати себе, розвиватися, вдосконалювати, шукати себе і... Ми вам бажаємо, щоб ви були на гала-концерті, тому що це неймовірні емоції, це величезний натовп, який вас вже любить. Не можна ми через це пройшли. Виглядає на таке благословення. Да, я сподіваюся, що я приїду подивитися, послухати у Львов на гала-концерт. Так. Група підтримки вас вже є, як мінімум. Тому... Хлопці, давайте. Обов'язково. Ну і ще такий нюанс. Я так розумію, що коли виходили на сцену, певно, там хвилювання шкалило, чи ні? Ну, чи вже все ж таки такі просто мені бійці? Було вдвічі, я не хочу так хвалитися, але мені було вдвічі складніше, тому що мене ще попросили, в мене випала честь вести гала-концерт. Тобто я навіть не знала, пройду я в фінал на гала-концерт, але мене ж запросили вести. Я знала, що я буду на сцені, може не буду співати. І мені випала честь Євгенієм Нищуком вести гала-концерт. І до того, коли був мій виступ, я вже звикла. Тому, не знаю, тут, мабуть, більш такі щиріші емоції буде у Юлі. Я як представник жанру поп-музики, так? Звичайно, були переживання, але було велике бажання співати, так? І, чесно кажучи, хвилювалася під час виступу у Києві. 14-15 жовтня, так, відбувся два концерти у Києві до Дня Покрови, так, та захисника. Заснування УПА. Так, заснування УПА, звучали пісні Васюка, звучали пісні патріотичні, повстанські, так, і ми співали під супровід симфонічного оркестру. Вау, так, був залучений також хор, так, цього театру. Тобто це таки можливість фестивалю, так? Звичайно, це для мене було щось таким новим, спробувати співати під супровід симфонічного оркестру. Перший досвід, так? Так, перший досвід, і я думаю, що він був вдалий. Як це було на репетиції? Перший раз, складно? Так, це репетиції проходили кожного дня, підготовка тривала тиждень, так? Ось, ми визначались тональностями, так? І концерт був успішний, був запрошений третій президент України Віктор Ющенко, так? Була сестра Володимира Васюка Оксанка Івасюк, так, яка схвалила цей концерт. Напевно, так? Було великою честю співати пісні Івасюка, відповідно, людина, яка одна з найглибочих була. Звичайно, це мала бути якась особлива інтерпретація, так? Хлопці, тому, а ви що... готові, якщо буде потрібно? Я думаю, ми що завжди для всього. Всегда готові. Так що... Життя змінилося після так, звичайно, фестивалі. І збагатився репертуар, так? Тепер я вже, наприклад, запрошую на концерт, я вже маю репертуар, це пісні Басюка, так, це, ну, і деякі
іноземні пісні, так, але Івасюка – це номер один. Юля наговорила. Дарина, ти тоді співаєш. Що нам подаруєш? Я заспіваю, власну пісню, з якою якраз в Одесі пройшла, акустична версія. «Відпустіть». Окей. Микрофон я вже подаю. Дякую. Серце, воно ще хоче жити. Відкрийте мені вуха, але вам все одно пришийте мені крила. Я хочу полетіти. Відкрийте мені двері, або вистрибну в вікно. Відпустіть. Відпустіть. Відпустіть мене, мої страшні думки. Живу я разом з вами уже не перший місяць, і вже я звикла в голові вас відчувати. Пришийте мені крила, я хочу полетіти. Відкрийте мені двері, або вистрибну в вікно. Відпустіть, відпустіть, відпустіть мене, мої страшні думки. Вам так добре в золотій клітці, вони вирішують, як ти помреш. А очі засклені темною плівкою, з ярмом на плечах далеко не підеш. Відпустіть, відпустіть, відпустіть мене, мої страшні думки. Відпустіть, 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 відпустіть. А від нами і не відпустимо. Ще трішки поспілкуємось. А я так розумію, перемога є, але далі все ж таки відповідальність, вона росте, тому що це такий гарний трамплін, але який потребує того, щоб далі працювати, розвиватись і час випускати альбом, час знімати відеороботу. Які плани? Випускати альбом, знімати відеороботу. Загалом для цього потрібні фінанси, і фінанси – це влаштовувати концерти, запрошувати друзів. Ну, планується дуже багато концертів, але так нам трошки перебилося, що ми почали волонтерити, і ну, там же ж, звичайно… Це важливо. Так, да, це важливо. Ну, плани величезні, я думаю, що вони всі здійсняться. Поки що щось конкретного не можу вам сказати. Ну, альбом буде, буде альбом, буде навіть із двох частин. Це буде один, одна частинка буде більш автентична, фольклорні пісні, а друга частинка – це буде те, що я сьогодні представила в такому вигляді. Але, ну, більше інструментів, так більш об'ємно воно буде. Буде два в одному. Так, так. Ну, планується так. З хлопцями планів багато, думаю, що все зробимо, час є. Ну, ми будемо чекати тоді. Є в нас телефонний дзвінок. Добрий день. Алло. Добрий день, це Григорій. Два запитання. І одне буде побажання до толкової журналістки. Запросіть коли-небудь ректора філармонії, нехай він з вами трошки порозмовляє про те, як нам зробити так, щоб музика стала первинною в нашому суспільстві. А питання у мене до гостей буде таке. Вам західний досвід відомий, як на Заході сприяють музикальній культурі, в тому числі і таким музикантам, як вам? Ну, бо там розуміють, якщо є музика, є культура, а є культура, є суспільство. А в нас 40% курять, п'ють, і, коротше говоря, ніхто питанням культури, по суті, не займається. Отак ви, саморобки, самі по собі лобом об стінку б'єтеся, щось добиваєтесь, хто проривається, хто не проривається, а де наше Міністерство культури, відділ культури немає. Дякуємо. Дякуємо. Ну, пане, в мене таке може відповідь сказати. Питання кожної людини, і що ти собою представляєш в житті? П'єш, куриш, не п'єш, куриш, займаєшся музикою. Ті люди, які хочуть щось почути, хочуть щось донести, вони почують і донесуть.
Тобто те, що ми робимо, всі музиканти, не музиканти, всі творчі люди, ми робимо для тих людей суто, які це хочуть зрозуміти і хочуть на цьому щось для себе підчеркнути. Почерпнути. Так. Ну і, власне, чи мали такий досвід бути на європейських фестивалях? Чи, можливо, слідкували, як згодом артистам допомагають, не помагають організатори фестивалів? Ну так, з вашого власного досвіду. В європейських – ні, але поталанило мені виступати в Сполучених Штатах Америки, так, там, на Союзівці, де кожного року з'їжджається велика українська діаспора. І я подарувала також деякі пісні Івасюка, так, їм, і люди дуже дякували, так, і ось такий мала досвід, так. Ну, а далі, знаєте, все ж таки співаєте. Це, зрештою, переростає із такого хобі у вашу професію, тому що як-не-як, а ви цим заробляєте згодом собі на життя, і, відповідно, потрібно лавірувати тут, щоб не втрачати свою планку, не втрачати цю душу, цю іскорку, яку так люблять ваші глядачі, слухачі, але, з іншої сторони, розуміти про те, що треба ще за щось жити і за щось записувати ці пісні і якось їх подавати у світ. Ну, так, звичайно. Звичайно, ну, як відомо нам, то після вже відбіркового конкурсу, так, після проведення фіналу, дуже багато зробили відеомонтажу, так, зараз. Тобто є відеороботи ваші, так? Так, відеороботи. На сайті, так, на Ютубі можете переглянути виконання наших пісень. І в планах, звичайно, є ще багато-багато виступів. І тільки треба працювати, збагачувати, я маю на увазі, збагачувати Репертуар, так. Це найголовніше, так. Звичайно, авторська праця дасть свої подиві. Ще одна з найважливіших місій, на мою думку, фестивалю «Червона рута» – це виховати інтелектуального слухача, якому буде оця наша творчість потрібна, який буде її сприймати. Я думаю, що невдовзі це буде нормою. Тобто зараз дуже, українська пісня, так цікаво, знаєте, що так по радіо слухаєш, там вже казала сьогодні, дуже маленький відсоток українського матеріалу. Але при чому дуже велика кількість гуртів. Виховувати слухача. Тобто ми ж робимо не для себе це все. Ми робимо якраз для слухача. І зараз дуже вдалий час саме для подібного фестивалю, для розкриття подібних талантів. Тому я думаю, все буде добре. Але ще один нюанс опустили фестивалю – це спілкування. Це спілкування і знайомства. Так, чи завели гарні знайомства? Маєте друзів? Вже от з Даринкою там. Подружилася, тому що з різних кінців України. Я з Запоріжжя, вона зі Львова. І ми подружилися на відбірково. Ні, ми подружилися на галоконцерті. В Маріуполі, так, на галоконцерті. Да, ми навіть разом гуляли. В Києві в театр ходили, так. А от невеличкий квартирник ми навіть зробили. Ну, ось до чого я й веду. Тобто є такі збірні концерти ваші, так? Так, в Маріуполі були представники всіх куточків України. Це Чернігів, це Волинь, це Вінниця, так? Так що Маріуполь. Маріуполь, так, Донецьк. Це став пунктом єднання всіх українців. Так. Ну і зрештою не тільки це, а ще і співпраця в плані музичному. Згодом можна буде почути і спільні композиції, чи ні. Можна про це подумати. Ще хочу наголосити, що інформаційним спонсором, так, є... Давай покажемо ту гарну афішу, у нас їх аж дві. Еспресо ТІВІ, які допомагають у співпраці. Також... Ну, а стосовно от гала-концерту, так? Кого ще могли б відзначити? От колективи з яких міст от вас дуже вразили особисто, суб'єктивна думка? Мене дуже вразила молода виконавиця Уляна Ольгіна. Скільки є? Десь 13-14 була. 14 років. Ну, на той момент їй було 14, ну, маленька дівчинка, дуже красива, неймовірно співає, сама пише. І в неї було дві композиції, одна точно пам'ятаю «Ні війні», і вона виходила в такій вишиванці і в камуфляжному костюмі співала. Вона мене дуже вразила. Ця дівчинка, я зараз навіть підписана на її сторінку, я слухаю її пісні, і гурт
Яри це рок робили. Яри, так, це переможці. Ефект метелика. Та там дуже, там не було слабких виконавців. Тобто там отак ну, але я до чого веду, відкрили для себе імена. Так, тобто, Ізабелла Іващенко хочу згадати, так, в нас Чернігівщині. Юлія Лисичкіна. Антон Якубовський, Запоріжжя. Так. Така нова плеяда росте артистів. Так, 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 багато дуже виконавців. Ну, а ми ще дуже хочемо твою пісню почути, що нам подаруєш? Добре, це «Незване кохання», пісня і Володимира Осюка. Так, мікрофон є, поїхали. Моє кохання, ти, можливо, лиш юності спалах, бо приходиш крізь довге чекання, коли зовсім тебе не чекала. Ні, не треба, не треба, не треба, обійди, я молю сторону. Тікає із неба, прилишивши прийняти струною. О, незване моє кохання, ти нежданне і жданне тривожно, на світанок гірке сподівання, як чекати вже більше не можна. Ні, не треба, не треба, не треба, усміхнись і сховайся за обрій. Тікає із неба у осінні негоді недобрі. Ні, не треба, не треба, не треба, не доспівана буде хай пісня і живе не відкрита для тебе. Подякую, так? Будь ласка. Це дирекції «Червоної рути», це «Просвіті», так, львівській організації. Також телерадіокомпанії «ТРК Львів», так, вашому директорові Михайлу Хвильницькому та Олегу Климовичу. Климовичу, так. Також з спонсором інформаційним – це газета «Життя і слово». Я так розумію, ратуша, сказати всім, газета, всім так, дякую, хто підтримує фестиваль «Червона Петрина, рота». Василь Петрина, Любов Галась, і всім. Перепрошую ще, Іван Дубас, так, це є меценат. Ось, всім. Сідайте, поговоримо. Знаєте, багато наговорили, послухали вас, познайомилися, та зараз хочеться на завершення програми все ж таки від вас таким власним суб'єктивним ставленням, що для вас «Червона рута» була, що для вас стало зараз? Боже, я скажу, «Червона рута» – так, це є квітка, дикоростуча лікарська квітка. Так? І це є символ життя. Так? І саме можна провести паралель з піснею. Так, пісня, вона лікує душі людей. І от, мабуть, зараз таке покликання – це співати для тих, хто цього потребує, хто хоче чути українську мову і підтримати її.
Дарина? Ну, я погоджуся. Навіть нічого додати, так поетично було, Ліля, висловилася. Я ж дякую, дівчата, вам бажаю успіхів. Сподіваюся побачити вже вас з повномасштабними концертами, альбомами, кліпами. Хлопці, вам на відбірковому етапі успіху. Сподіваюся, ще почуємось та побачимось. Це була програма СМС. Побачимося завтра. Па-па!